Я народилася в Кривому Розі 33 роки тому і жила в сім'ї медійників, які мали власну теж медійну справу. І для мене це не лише справа мого життя, це справа життя моєї родини – бути вільними медіа, бути вільними журналістами, говорити те, що ми хочемо і те, що потрібно сьогодні суспільству. Демократія, свобода, воля, самовпевненість, ідентичність, як завгодно можна називати і давати купу визначень нашому сьогоднішньому, нашій сьогоднішній буденності, але це просто про нас. От все це, слово «свобода» – це про нас. Thank you.